7 жовтня мною було ініційовано нараду всіх керівників, юристів, бухгалтерів охорони здоров'я з метою вирішення ряду питань. Це енергоносії, це закупівля і надання послуг по безкоштовних ліках, безпосередньо цей інсулін і психотропні ліки. Лікар-ендокринолог і лікар-психіатр складає план лікування пацієнтам, які знаходяться на облік і які потребують відповідного лікування, і виписує рецепт. Ліки з 1 жовтня виписуються і вже, наскільки я знаю, отоварюються в аптеках. На даний час кількість ліків зменшилося, гроші яких перераховуються з НСЗУ. Тому деяким пацієнтам, як це не прикро, але прийдеться купляти за власний кошт. Це стосується не тільки психіатричних ліків, кількість зменшилася, там в переліку є, наприклад, карбамазепін в таблетках, і депакін в сиропі, а депакіну в таблетках немає. Про наявність ліків кожен пацієнт може знайти в переліку свого сімейного лікаря. І якщо він є, згідно цього переліку, він може спокійно виписати. Також ми вирішили питання повернення енергоносіїв від первинної медичної ланки, вторинні, оскільки тут також є в нас проблема. І, звичайно, що всі питання ми за одну нараду не вирішимо, але мене тішить те, що ми напрацювали план заходів по вирішенню цих питань.